Ну, найщасливіший момент в його житті це був, напевно, як в нього почали діти родитися. От він тоді був щасливий, він був відкритий якийсь такий, такий радісний. Та. Він не дав нікому перше купання зробити, він натягав халат, все, він то все робив сам. Він як попеленав Лілю, то можна було її взяти і так кидати нею, ми так ніхто не помогли попеленати. Та. Він дуже гарно, дуже любив своїх дітей, дуже. Він тільки за то мріяв, щоб мої діти, каже, не їздили по світу так, як я, щоб вони жили в своїй державі. То він весь час тільки на той от настоював. Так не буде, держава мусить мінятися. В нього це було закладено якось так. Ну, його тато такий був теж трохи патріот своєї, я кажу, батьківщини. І він його весь час на то настроював, який він має бути. Та. І він каже, треба щось в цій державі міняти. Та Івашка, що ти зміниш в цій державі? Ну ти сам бачиш. Ну вже то є держава наша в пропасть іде. Та що ви то говорите, то треба міняти. Ну як міняти? І тут розпочався Майдан. Він тут же поїхав. О, як кажу до Світлани, Боже, поїхав, хоч би ніде там допереду не рвався, я говорю. То він так сам держави не змінить. Ліля дуже страшно то пережила, дочка. Тому що коли він їхав, і вона подзвонив, він тато до неї, каже, прийди, там лежать документи дядька Олега, забув, принеси мені. І як вона принесла ці документи, і він вийшов з таксі, забрав ті документи і до неї, каже, гроші ви на перший час маєте, а я приїду героєм.